Агрострахування стає доступнішим для сільгоспвиробників. На сьогодні вже 10 компаній отримали офіційну ліцензію на такий вид діяльності. Окрім підготовки страховиків, аграрії можуть розраховувати і на державну допомогу. На сьогодні обсяги урядової компенсації ще затверджуються. Але вже відомо, що цьогоріч страхуватимуть нові культури – сою, цукровий буряк, пшеницю та кукурудзу, розповідає Світлана Литвак. Державної підтримки агрострахування в Україні не було. Діяли лише окремі постанови Кабміну. Проте минулого року до страхування сільськогосподарської продукції в урядовців руки таки дійшли. З минулого року вступив в дію закон України про страхування сільськогосподарської продукції з державною підтримкою. І тут ми маємо закон, де вже чітко написано, як відбувається участь держави в тому, що сільгоспвиробники будуть мати надійний захист від настання страхових випадків. Аби ретельніше захищати майнові інтереси сільськогосподарських товаровиробників, з осені 2012-го зафункціонував аграрний страховий пул. За словами страховиків, він функціонує на основі світових стандартів. Були прийняті достатньо велике кількість різних регламентних документів, які будуть спосібствувати совмісній роботі страхових компаній. Отличительна особливість програми страхування і діяльності компаній в рамках аграрного пула є те, що всі страхові компанії обов'язані використовувати тільки стандартні страхові продукти. Страхові тарифи однакові для всіх компаній. Підтримуватимуть аграріїв сертифіковані аварійні комісари. Вони виїжджатимуть на поля та врегульовуватимуть збитки. Цьогоріч страхування поширюватиметься на нові культури – сою, цукровий буряк, пшеницю та кукурудзу. На сьогоднішній день у нас вже є 30 спеціалістів, які отримали такі подібні сертифікати. А зараз також ведуться переговори щодо проведення другого курсу, так скажемо, навчання і ще ряду спеціалістів, щоб збільшити кількість сертифікованих аварійних комісарів. Поки сільгоспвиробники неохоче йдуть на страхування посівів, бо не довіряють страховим компаніям. Проте владці переконують, вітчизняний аграрний сектор насамперед через погодні умови потребує переходу до компенсування ризиків. Загрозою на майбутнє це може бути не то, що загрозою, а трохи створити критичний такий екстремальний стан для озимих культур. Це швидке наростання позитивних температур весною. От зараз нам метеорологи обіцяють десь 10 квітня вже потепління. Якщо там пройде дуже різке наростання позитивних температур, приведе до висушення верхнього шару ґрунту, це може трошки створити некомфортні умови для рослин озимих культур. Тож через мінливу погоду черкаським фермерам радять про всяк випадок страхувати посіви. Світлана Литвак, Василь Саєнко, Віка Новини.